Слава Ісусу Христу, ви дивитеся Живе Телебачення, це медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі програма Добра розмова, і ми у цій програмі завжди шукаємо шляхів зцілення ран війни, бо війна травмувала у нас, усіх, когось в такий спосіб, когось в інший. Але ці травми ми можемо також і спільно лікувати, слухаючи розповіді наших гостей, слухаючи. Як вони озвучують свій досвід переживання війни, зрештою, як вони допомагають одне одному? А допомога це дуже важлива річ, тому що є ті, хто потребує допомоги, а є ті, хто навіть в такий важкий час допомогу надати можуть. Сьогодні наша гостя Марта Яцишин. Вона є лідеркою спільноти «Виноградник». Вітаю вас, Марта, в нашій студії. Добрий день, дякую за запрошення. Я знаю, що ви дуже багато речей робите для того, аби допомогти іншим пережити цю війну, вочевидь і самі якось рятуєтеся. Я знаю, що в Патріаршому соборі зараз розпочався новий цикл зустрічей духовних рух. І це, вочевидь, і є один із способів зцілення ран війни, бо це духовна підтримка для людей і духовні практики, а духовні практики значною мірою зміцнюють. Стійкість людини до зовнішніх обставин і до тих випробувань, в яких ми всі з вами опинилися. Для початку розкажіть нам, що це за рух, що це за зустрічі і що вони передбачають. Угу. Ви знаєте, тільки що ви почали задавати питання, я собі пригадала, що у мене колись співробітниця, коли дізналась, що я. Знайшла віру, бо це був такий період мого життя. Вона сказала мені, каже, я за вас так щиро радію, бо ви маєте п'яту опору. І для мене зараз віра є дійсно такою однією з основних опір, опор, тому що якщо перші там чотири, хто би як їх не називав, там роботи, рідні, близькі, сім'я зараз чи майно, воно все в... через призму війни стає. Дуже крихке, на жаль. На так. жаль, а віра це те, що допомагає все таки підтримувати і себе, і інших і спільнотою і разом триматися. Тому для мене це теж, от як ви сказали, духовна практика. То власне, Руах зараз стартував цей курс. 12 зустрічей ми проводимо, які мають євангелізаційний характер. Такі зустрічі ми і раніше проводили. Тобто, спільноті наразі 16 років. А цей курс по Україні проводиться більше десяти, а то й більше років. Отже, в відколи різних почалася війна на Донбасі, відколи наша країна зазнала вторгнень іноземних, фактично, правда в той час так. Вже вже цей курс був. От, я не впевнена, чи він пов'язаний саме з початком війни, але разом з тим це такий гармонійний процес з одного боку церкви євангелізувати, розказувати людям про Бога, про віру. А з іншого боку, цей пошук людини він завжди був. І в періоди криз, в періоди війни, людина ще більше починає шукати, за що б схопитись, де та соломинка. І дуже для мене важливо, щоб людина почула, щоб коли цей пошук внутрішній є, тому що маю наразі досвід ділення з вірою в різних середовищах, в різних формах. Але коли люди вже приходять свідомо на курс. Вони мають вже більш м, сформований, більшу готовність почути, е, і більш таку відкритість. І тому це є поле і середовище, і простір, на якому ми можемо поділитися духовними е, духовними нашими і переконаннями, і практиками, і разом з тим е, побути в цьому один з одним, mm -hmm. так тому що це не тільки про те, що ми робимо, але й про те, що ми перебуваємо разом. От. Як відбуваються ці зустрічі, в якому форматі, якщо так можна казати? Так, формат дуже-дуже простий. Тобто на початок ми спираємось, ми п'ємо разом чай, каву, щось солоденьке, якийсь смаколик. Я розумію, ми починаємо о 6.30. Це зазвичай після роботи люди приходять, і тому певний час потрібен просто, щоб підтримати себе. І теж познайомитись, тому це насправді є теж важливий час, називається агапи угу. е, така спільна трапеза е, разом. Е, після того в нас відбувається коротка м, конференція, можна назвати лекція, е, хтось може назвати навіть проповідь, е, в якій до 40 хвилин відкривається якась тема християнської віри. У нас є структура е, лекцій, по яких ми йдемо. І кожна тема відкриває нову сторінку, це такі основи віри, так? тобто це не є якісь там глибокі вже роздумування, але такі основи, що таке про Божу любов насамперед, про те, що таке гріх, про те, що зробив Ісус Христос, ким він був, тобто це такі основи. І після того, як ми прослухаємо конференцію, є коло для обговорення. Тобто, в нас. Аудиторія ділиться на маленькі групки, в яких ми угу. обговорюємо. Є певні питання, по яких ми крокуємо разом. І після того зустріч закінчується до угу. наступного тижня. Угу. Ви сказали дуже важливу річ в час війни, в час таких от випробувань, травм різноманітних людина шукає якоїсь опори оцієї цієї п'ятої точки. Але ж, вочевидь, не кожен здатний на духовні практики, бо це все-таки робота, важка робота іноді над собою, внутрішня робота. Багато людей в час війни іноді шукають опору в чуді і стають жертвами аферистів. Ми ж знаємо, що таке відбувається. Якою має бути людина, яка знайде оцю цю п'яту точку саме у вірі, яка виявить в собі здатність духовної практики. Може, навіть іноді переродження. Я маю глибоке переконання, що всі ми є духовні. І інколи наше розуміння, що таке духовність, або наші переконання, що духовна практика має бути якась особлива, щось поза нашими якимись людськими. Формами, я не знаю, існування, так вона інколи нас заводить в якісь незрозумілі стежки і дороги і робить з нами щось таке складне. Насправді мені подобається те, що зростаючи духовно, ну, я говорю про себе просто про шлях, uh -huh. так, не про якісь, якісь досягнення, а про те, що крокую по цьому шляху, і чим далі йду, тим більше бачу в простоті цю духовність, оцю цю віру. І насправді дуже цінно. Коли на своїму, на, кого ти зустрічаєш на своїй дорозі і в цьому пошуку, бо кожен з нас прагне чуда. І я в своєму житті прагнула, і шукала, і надприродних, якихось е, Божих слів. І багато Бог давав таких, е, таких моментів знає, духовного віки. досвіду. Так, бо це духовний досвід, так? як ти контактуєш з Господом. І на цьому шляху дуже важливо. Бо практик багато, напрямків дуже багато різних, та й, зрештою, вір, вірувань та, в те, що люди вірять. І зараз ми живемо в той час, коли інформація стала дуже доступною, скажімо так, навіть в християнстві. Ще таких часів церква не переживала, щоб так багато про Біблію роздумів, про перекладів різних трактувань, тлумачень дуже велика кількість. І багато проповідей навчань також. багато. Якихось практик духовних, молитовних, якщо ми беремо тільки християнство, це одна частинка, а інша частинка це інші духовності. І зараз все воно інколи настільки переплітається в один казан, змішується і перемішується. Що людина, яка шукає такої духовної підтримки. Інколи може випити цілий коктейль, не розуміючи, що насправді вона п'є, і там вона почує і слово Ісус Христос, і якусь молитву, і подумає про енергії, які її наповнюють, і так далі. І так далі. І тут буде симбіоз різних різних напрямків. І в тому розібратись може бути важко. І тому інколи людина, шукаючи духовної підтримки, може, е ну е як сказати. На жаль, так попасти і в якісь рухи, які є нездорові, і вона може для себе піти в якісь викривлені бачення світу, може в якісь секти попасти. Ну, або піти в ту частину, де там магія, різні екстрасенси і цілителі. Це зараз дуже популярно. Я вважаю, що це вартує розмови, тому що. Відділяти, і ну Бог дав нам розум, дав нам серце, дав нам інші ресурси, які треба використовувати для того, щоб завжди аналізувати. І християнство воно ніколи не закликало людей до якогось сліпого слідування, угу. а завжди мало пробудити і ісус завжди здавав питання, і він давав притчі, так щоб пробудити в людині оцю здатність аналізувати, міркувати і проявляти здоровий глузд. Тому для мене це важливо. Важливо, що люд, щоб люди, люди шукаючи, знаходили, не зупинялися, навіть якщо десь не туди зайшли, можна розвернутися. От. Зустрічі в рамках цього циклу Руах. Чи приходять вимушені переселенці, чи приходять ветерани бойових дій, чи приходять родини, які втратили своїх рідних і близьких на війні? Як вони реагують? Угу. У нас різні категорії людей. І це теж така, якби друга як сказати, пласт, так, який це соціальний, та, тут духовний, це соціальний також, тому що в нас приходять люди, є військові, які паралельно служать, але мають можливість, наприклад, бути в Києві. А це для нас цінно. Є внутрішньопереміщені особи, які приходять на ці зустрічі. І зараз в спільноту приходять. Uh -huh. Є люди, які ну, пережили якусь втрату. Так, є люди, які були й тут місцеві, але вони, наприклад, зараз не мають якогось спілкування, рідні, близькі, друзі, виїхали і так далі. Тобто, це геть-геть різні категорії осіб і різний досвід війни, звісно, також mm -hmm. у цих людей. А чи є люди, які тільки зараз знайшли віру, повірили? Так, і власне цей курс є, знаєте, для тих, хто шукає, ще не знайшов. Є ті, хто знайшли, але мають якісь питання. Але є ті, хто хочуть просто більше дізнатись про християнство. А в чому насправді суть і сенс, тому що за тим, що якби є таким видимим, це богослужіння, якісь ну, хрести, наприклад, вдома і так далі. Людина зараз часто може загубити, а в чому тут насправді про що це? Так, тобто. Елементарно якась така базова річ, особливо якщо в дитинстві не було такого досвіду в родині, можливо, батьки не були віруючими, то ем, хочеться зрозуміти, а навіщо хрещення? А чому я ношу хрестик? Так чи це тільки для краси, і, і що в це вкладає християнство? І Насправді наш курс і євангелізаційні курси вони покликані на те, щоб пояснити ці основи, але разом з тим дати людині живий досвід зустрічі з Богом. Як це пояснити для тих, хто не має такого досвіду? Важко так. Треба. Прийди, подивися, і, і, і тоді ну, багато хто після того каже: та я побачив, що якусь божу присутність десь відчув, пережив і для кожного це по ріznому. Ви є парафіянкою церкви Різдва Пресвятої Богородиці в Ірпені. Я мала щастя бувати у вас на парафії, на чудових поетичних зустрічах, які організовують оці адміністратори парафії. Які практики відбуваються у вас в парафії, аби підтримати тих людей, які найбільше потребують зараз підтримки в час війни? У нас на парафії, ну я я почну з того, що є такі базове, так богослужіння літургії. Вони є щодня, і оці служать. І я бачу дуже часто, коли Вибачте, люди Вибачте, я переб'ю вас так, оці так... Ще й капелани. Медичний так, капелан, отець, отець Віталій Воєць. Так, так, так. Отець Віталій Воєнце медичний капелан, це все вірно. Отець е, Мирослав Латинник, він якби настоятель, так. він постійно опікується нашою парафією. І е, я бачу людей, які постійно приходять. ну, з Дуже багато нових облич. Так. І це і внутрішнє переміщення особи, але також багато родин, сімей, багато людей в формі приходить. Угу. І вони шукають розради, підтримки. Тому я почну з цього, тому що духовна розробка. Розмова, спілкування в такому колі людей, ну віруючих, так воно є терапевтичним. Це перше. По-друге, у нас на парафії є багато. ну, Намагається парафія давати і таку соціальну теж допомогу, і підтримку. У нас є група жінок, які втратили дітей, матерів загиблих воїнів. Втратили, так. так і вона вже давно функціонує, тобто я не пам'ятаю, з якого року вони почали цю ініціативу, але це такі систематичні зустрічі. Тобто, в нас вона це як спільнотка. І вони мають кожну останню суботу місяця такі зустрічі, наповнюють різними заходами, різними можливістю поспілкуватися, побути разом, підтримати один одного. Разом з тим є волонтерський, такий, є така група ініціативна, яка в нас зараз дуже розвивається напрямок такої, оскільки зараз фінансування все менше, на жаль, на початку вірпінь дуже багато всі везли всякої допомоги а з часом, на жаль, цього вже не так багато. І намагаємося якось своїми силами. То в нас є така ініціативна група, яка робить хендмейд різні штуки. Потім проводить ярмарки, продає і ці кошти акумулюються для якихось соціальних потреб або для потреб війська в кого рідні, близькі служать кому що потрібне з такої mm -hmm. от допомоги. І у нас минулого року власне був досвід. Ми реалізовували проект, який називався Разом. В при фінансуванні Карітасу Київ ми виграли міні-грант. І це була теж серія зустрічей. Це була теж фокус-група, сформована з різних категорій соціальних. У нас була найбільша категорія це переміщення особи. В Ірпіні є цілі осередки, в яких mm. проживають проживаються переміщення особи. От тобто це були теж люди, які втратили щось на війні. В основному це теж були люди, які втратили житло, роботу. Бо для Ірпіня це дуже актуально. І також частиночка невеличка було наших волонтерів. Ми разом мали серію зустрічей. Ми працювали спочатку з психологами, тобто була психоемоційна підтримка на початку. Пані Ольга Боровик, у нас чудовий спеціаліст, фахівець з цього методу. Тобто, через тіло пропрацьовується і знімається психоемоційна напруга. Тобто, це був перший крок нашого такого спільного. Проекту дати людям просто можливість скинути з себе трошки цю емоційну напругу, яка існує. Тобто, це якесь таке фізичне, навіть розкріпачення, так аби а... людина не була затиснута в кулак від цих від емоційних стресів. Так, так, від стресів, від напруження, від тої всієї навантаження, яке на нас впало в часі війни, всі ці горя, переживання, травми, mm -hmm. і тіло реагує. І через тіло це є практики. Я боюсь помилитись, бо я не фахівець, але насправді це є практики з всіх спецпідрозділів, які проходили війни раніше, uh -huh, так там uh -huh. і потім виводити людей з цих стресових ситуацій, знайшли цей метод, що пропрацьовуючи тіло. Тобто, це є це не є якісь фізичні вправи, не є якісь силові вправи, але я думаю, що багато хто знає цей там, метелик, <праць> та метелика, ці стимуляція просто певних частин тіла. Або навіть може бути якесь там легке присідання, щось таке, коли ми через тіло, через фізику знімаємо цю емоційну напругу, це і це дуже важливо. Це дуже важливо, бо це основа основ. Потім можна вже і так, я, я, духовні практики. Я з вами дуже, дуже хочу теж доповнити і погоджуюсь, бо тут дуже важливо, що кажуть психологи, що коли існує якась травма, або коли ще вона триває, тобто вона ще не закінчилась, або це рік після травми, це дуже угу. тяжкий період для людини. І когнітивно, тобто обговорювати цей досвід є ну, практично заборонено. Ну, просто те, що Готовці до цього проекту ми пропрацьовували, спілкувалися, радилися фахівцями, що працювати з травмою, коли ще травма і рік після заборонено. І тому людині, щоб зняти не проговорюючи ситуацію, дуже класно використовувати якісь такі методи фізичні, тому що воно розслабляє тіло, знімає, бо наші емоції це теж наша нервова система. Знімається напруження в тілі, і після того людина вже може стабілізуватись, а далі вже ну робити наступний крок. От тому ми на початок цього проекту ставили саме цю методику. Угу, угу. Наскільки люди тягнулися до цього? Наскільки вони вбачали в цьому? Вихід для себе із скрути, якщо так можна сказати, угу. я скажу, у нас проект починався важко. Це був виклик, тому що в нас більшість людей були старшого віку в цій групі. А перше є стереотип щодо якихось психологічних практик, і ну скажімо, ми не звикли. Якщо особливо брати, ну вже десь моє покоління, ми вже трошки якось з цим знайомі. А якщо брати там покоління моїх батьків, то Такий є трошки скептицизм, mm -hmm. і, але я була дуже здивована, що люди включалися. Тобто вони пробували. Вони десь, може, не довіряли, десь може сумнівалися, чи це поможе, не поможе. Але вони пробували і, і насправді е, поступово, тому що, якщо брати там початок наших зустрічей і кінець десь проєкту, то це, це був інший емоційний стан. Я вважаю, що це результат цих практик, які, mm -hmm. які ми застосовували. На ваш погляд, як парафіянки, наскільки важлива співпраця священника як духовного наставника і психолога, який може допомогти конкретними порадами психологічних якихось практик у плані зцілення ран війни різноманітних, моральних, душевних, навіть фізичних угу. іноді? І це дуже ну, неймовірно важливо. У нас інколи є таке упередження, бо така думка, що коли мене щось болить, то я себе погано почуваю, я можу просто прийти та. До священника на розмову, і потім якось всі проблеми мають вирішитись якимось uh -huh. магічним образом чином, розповів, звільнився, Звільнив, ну ти став покуту. Та, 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 і все, і потім вже воно вирішилося. І так в священнику можна бачити всіх: і психолога, і священник має бути фахівцем, не знаю, соціальним, і як мама. Ну тобто, в ньому прям всі ролі можна uh -huh. так віддати. Але незважаючи на те, що психолог священиків готують до цього такого духовного проводу. Є частинки, які ну просто як сказати ефективніше, да, вирішить, наприклад, психолог, тому що це насправді не є духовна проблема. Да? Якщо дивитися, mm -hmm. що проблеми можуть бути і на рівні тіла, на рівні душі, на рівні духу, на рівні емоційному якомусь Да, тобто, можливо, якась тут потрібна психологічна там підтримка і допомога. І тут теж важливо те, що е, е, у людей стає інше питання: де знайти доброго психолога, та до кого піти? Е, і щоб цей психолог теж був е, з цінностями спільними. Тому що для нас, як для християн, е, критично важливо, щоб прийти в. До спеціаліста, який не буде нас з, нашої, з нашого напрямку, з нашої віри відводити, а що навпаки буде підтримувати і в цьому ключі щось радити, і давати ті методи, які є в християнстві визнані, бо є методи психологічні, які в церкві не, ну, не практикують, і вони не є якби, визнані церквою. От тому тут для мене цей симбіоз, коли священник на парафії знаходить гарного фахівця психолога, який є християнином, і вони можуть на цій парафії служити людям. Для мене це дуже велике щастя. Тобто, якщо у вас на парафії є такий поєднання, це класно. Угу. Це дуже багато дає е, парафіянам можливості е, виходу з тих станів, які вони досвідчують. Я ще вас хотіла запитати як людину, яка періодично робить якісь волонтерські збірки. Я дивлюся на вашій сторінці. Наскільки волонтерство може бути духовною підтримкою або діяльністю, яка втомлює, виснажує? Як ви це розцінюєте? Угу. Через призму свого досвіду, звичайно. Угу. А... Для мене воно якось вийшло дуже гармонійно і, само собою. Тобто, я не шукала цей спосіб, бо я робила і інше, і тут просто вийшло так, що до мене звернулись запитом допомогти з ліками для військовослужбовців. І я не мала досвіду, і я не знала, як це зробити. Вірю в що Бог провадить просто і. Як пазли, почали складатися якісь речі, да, тобто я почала запитувати, дізнаватись мені, якби вихід один був зібрати кошти і закупити не було іншого виходу. Потім вже люди також жертвували, тобто це були різні історії, і кожен збір дуже особливий. От, е, важливо те, що ми працюємо і працювали з конкретним запистом від військовослужбовців. Тобто я знала, до кого ці ліки йдуть. Я знала, що це є конкретний список, який потрібен. От, і в цьому випадку, і ця довіра, на якій потім будується моя дальша робота з людьми, які донатять. Тому що вони кажуть, ми знаємо, що ви там передаєте туди, куди треба. І тому це важливо. І це якби те, що підтримує. Е, і духовно для мене було важливо, що. Е... Ну, Що ми, ми є єдині, та? тобто, щоб бути в цій єдності, і е, дуже боляче, коли ти бачиш якісь фотографії з фронту, з передової, або чуєш якісь новини страшні. І це, дуже, це теж болить, коли ми тут в, в тилу, і, а, а якби ну, не поїдеш, е, не станеш там поруч з військовим. Хоча хтось і так робить, і та так, і так. Я, я безмежно поважаю і ну, людей, які мають такий вихід, і таку відповідь свою моя відповідь була така, щоби включатись, як я можу, і це духовно мене. Давало мені це ну, якби, відчуття причетності і можливість передати вдячність, передати всі ці також, е, якусь духовну підтримку і молитви. Тому що ну, молимось теж від самого ну, постійно та, за наших mm -hmm. військовослужбовців. Але хотілося щоб це було якось так відчутно, щоб це було якийсь такий фізичний е, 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 знак. От, і тому ну, виснажує так, це виснажує, але. Оці збори насправді не так сильно мене виснажують, як виявилось. Тому що А що Виснажує, е, Виснажує, мабуть, взагалом просто е, вся ситуація дуже багато, багато справ, всіх різних, але якось ці збори, знаєте, я з такою довірою буваю, от, не, Немає збору. Ну, не, не можу закрити збір, немає не, не коштів. Е, е, молитві звертаюся до Бога. Що, Боже, ну. Допоможи, там, е і це теж хотіла до тих практик, які ви казали. Так, так, Насправді так. прості слова, та от так як є, найкраща в моєму як сказати, моєму особистому житті найкраща духовна практика, яка допомагає мені переживати важкі моменти, а також отримувати зцілення від Бога, тому що Бог мене теж багатьом, багато в чому зціляв. Це щира розмова. Е, і це, от, це правдивий момент, коли вправді, Господи, я втомилась. Ну, мені би треба було збирати ще збір, але він не збирається, що робити. І потім якимось чином е, ця ситуація, чи хтось щось більше донатить, чи потім буває таке, що е, хтось там підхоплює збір. тобто е, Далі вже якийсь інший процес. Але оцей момент в тиші в, десь, хай це буде вечірня молитва, чи ранішня молитва, коли як. Щирої розмови з Богом. Ну, <гум> Навіть можна своїми словами. Абсолютно своїм і найкраще своїми. Тобто е, ці формули молитви, які ми знаємо, вони дуже доречні, дуже допомагають, але оці моменти, якби такою, коли е, можеш, уже, бо це теж не є просто одразу так відкрити своє серце. А коли ти можеш заглибитись, війти в цей е, свій стан, бо це теж зустрітись з тим, що ага, я втомлена, та не втікати від цього. Е, а, ага, е, є така історія. Я в цьому є, себе в цьому бачу і готова з цим прийти до Бога. Mm -hmm. е, не те, що він мене це, це знаєте, це теж процес. Е, тому що я знаю, що Бог мене не засудить. Я знаю, що він мене не звинуватить. Я знаю, що, я, е, що він мене. Mm, ну, якби не буде дивитись на мене зверху вниз, да? я знаю, що я приходжу до люблячого тата. <світ> і це теж, е, ну якби е, я знаю, що просто у кожного свій досвід виховання, свій досвід батьківства, дитинства. І це теж є зона такого зцілення, в яку Бог також заходить, і відкриває, який він є насправді як наш небесний батько. І тому, коли я розумію, що це безпечно, що я можу моєму татові сказати, що мене болить. Я можу моєму татові сказати, що мені зараз погано і що я не справляюся з якимось завданням. Яким... Або мені страшно. або, мені страшно. або це я втомилась, теж. Коли так. починаються обстріли, так кому сказати, я боюся, я тремчу. Так, <кхів> так. І це, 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 це просто це духовне вибудовування, це теж стосунок. Mm -hmm. так. Е Мені здається, що це дуже важливо було, щоб почули наші слухачі і глядачі ці слова. Я би хотіла на завершення, ще маємо кілька хвилин, все-таки повернутися до цього руху, до цих циклу зустрічей. Тому що якщо людина буде виходити окриленою, переосмислить те, що відбувається, і справді не побоїться батькові небесному в важкий момент сказати правду. Звернутися за порадою чи попросити допомоги, це буде дуже дуже важливо. Коли і як відбуваються ці зустрічі у е, рамках цього угу. руху? Е, у нас щотижневі зустрічі це по вівторках. На 18.30 ми збираємось. Якщо хтось не встигає на 18.30, можна запізнюватись, тому що я кажу: починаємо ми з чаю, кави. Я би не нехтувала цим. Це є важливий момент. Тобто, побути, поспілкуватися, навіть задати питання. Тобто, і тут насправді класні люди, тому це середовище таке цікаве. Тобто, люди вже з духовним досвідом. Так, так там багато є. Теж таких і мирян, і ми запрошуємо священнослужителів на. Наші зустрічі, тому тут можна, якщо хтось має якесь таке питання, не знає, кому йому задати з духовності, християнства, то це класне місце, якраз і простір, і час для цього. От але, наприклад, є люди, хто каже, хто мене запитував, що я не встигаю з роботи, ми на мене там робота закінчується. От до сьомої я можу встигнути приїхати. Це теж можливо, так тобто, в сьомій ми вже почнемо слухати спікера, хто був запрошений на цю зустріч. От і е, до дев'ятої ми до пів дев'ятої дев ми намагаємося закінчувати ці зустрічі, щоб люди ще вчасно повернулись додому. Е, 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 і що ще залишилося назвати, де ви зустрічаєтесь? А, так, Патріарший Собор, Воскресіння Христового. Ми зустрічаємося. Це підвальне приміщення під храмом. Яке називається галерея, і є також листівки тут при вході. Є листівки в самому соборі. Там є номер телефону. Якщо б раптом хтось не міг знайти в Фейсбуці, також є сторінка нашої спільноти, спільнота виноградник, там є канали зв'язку. якщо раптом хтось не зможе знайти саме приміщення, можна телефонувати, але тут все так досить зрозуміло. Відчуття війни у кожного своє, так і відповідно досвід переживання війни кожного свій. Як ви, як людина, яка е, знайшла цю п'яту точку, це опертя у вірі, у духовних практиках, так, у християнстві. Як ви відчуваєте, який градус загальної атмосфери в суспільстві? Наскільки ми об'єднані однією цією метою і оцим світлом, яке є в кінці тунелю? Мені важко якось як градусником виміряти, яка зараз температура. Мені здається, вона така різна зараз. і... І мені здається, що кожна війна це щось нове. І це досвід, який ми не маємо, не знаємо. Ми якось на ньому намагаємось бути, і кожен в своєму місці, в своїй в ролі. І тому мені зараз не вистачає цієї єдності, яка, наприклад, була на початку війни. Тому що там ми були так об'єднані і хотіли швидкого вирішення. І бачили. А зараз, зараз я бачу, що кожен бореться. Кожен бореться зі своїми викликами. Ми десь намагаємося гуртуватися в якихось групах людей, в спільнотах, хтось там робота, сім'я. Мені хотілося б, щоб ми так більш склеєні були в суспільстві. Але, може, це процес такий, який відбувається саме так, мені важко якби, так. давати такі оцінки. Може, ми просто маємо пройти цей, цей етап, щоб далі рухатись. Але, Але Мені здається, попри втому і попри тривалість у цієї війни, кожен з нас однаково став сильнішим. Абсолютно впевнено. Це такий є особливий досвід і особлива, ем, особливий час. І я особисто вважаю, що ем, Святий Дух. Господь є той, хто об'єднує. Якщо ворог це той, хто приходить, щоб нас роз'єднати, то якраз віра в Бога це те, що може об'єднати, ну, те, що навіть людині здається, що неможливо об'єднати. А, а саме те, що нас клеїть, тримає якось кубки, то це воно. От. Віра, яку можна знайти, оновити, утвердити і на Прикладі зустрічей, про які ми сьогодні вам говорили, вони відбуваються в Патріаршому соборі. Лідерка спільноти «Виноградник» Марта Яцишин була сьогодні з нами. І саме її досвід ми також сьогодні озвучили для тих, хто шукає виходу із крути в час повномасштабної війни. Добру розмову з гостею провадила Галина Бабій. Дякую вам.